Намет обігріву встановили поблизу міської ради МНСники. Тут вони чергують цілодобово. Наразі у пункті нелюдно, але рятувальники кажуть, багато людей було у сильні морози. Взагалі ж за 5 днів роботи близько 30 осіб відвідали пункт обігріву. Серед них Світлана та Сергій. Жінка не має домівки, через родинні непорозуміння втратила житло. Ночувати доводиться у під'їздах. Сюди приходить кілька разів на день погрітися. Переночували в під'їзді, сюди прогрітися приходимо. Тепло, уютно тут. Знаете, как говорится, очаг спасения. Да, очаг. Вот так ночью перемерзаешь, но идти некуда. Сюда приходишь погреться, всегда чайком. Да, чайком. Хлопцы хорошие. Намет обігрівають завдяки електрокаміну та металевим печам. Дров вистачає, кажуть рятувальники. Тут може погрітися кожен, щоправда, для ночівлі умов немає. Втім, тут для безхатченків розмістили оголошення про будинок нічного перебування. Пункт обігріву працює в цілодобовому режимі. Тут чергує два наших співробітники. Вони, ну, люди можуть зайти сюди, вони їх пригостять чаєм. Ось були святкування, на площі приходили люди, які змерзали, заходили, грілись. Пункт обігріву працюватиме, доки стовпчики термометрів не впадуть до нуля градусів.